День знань у Міжнародній академічній школі «Одеса» – це завжди довгоочікуване свято як для дітей, так і для усього колективу навчального закладу. А особливо цього року. Міжнародна академічна школа першою в Одеській області отримала можливість проводити навчання в офлайн-форматі. Керівництво закладу в першу чергу подбало про безпеку. Школа обладнана сертифікованими бомбосховищами. Свято 1 вересня відбулося у просторому кіноконцертному холі. Розпочав урочистий захід – гімн України. За пануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Привітав учнів, батьків та вчителів президент Міжнародної академічної школи академік Сергій Ківалов. Почесний громадянин міста Одеси та Одеської області зазначив, що попри війну та складну ситуацію у країні, цього року набір до школи становить близько 100 дітей. І це є гарним результатом. Несмотря на сложности, которые сегодня существуют, мы открыли еще дополнительно 3 класса. Несмотря ни на что, сегодня мы набрали в первый класс более 100 человек. Это высокое доверие родителей. И я им в первую очередь благодарен именно за это, что они верят, что здесь будут хорошие знания давать, что они будут в безопасности, что они будут здоровыми, что они будут заниматься спортом, кушать качественную пищу. Поэтому, друзья, я вас искренне всех поздравляю с праздником. Хочу пожелать вам всем, чтобы наши дети были успешными, были перспективными и были здоровыми. С праздником вас, дорогие друзья, с 1 сентября. У нас школа делится на 2 вида образования. Это онлайн и офлайн. Они не зависят друг от друга и автономны. И если идет онлайн обучение, оно идет только для определенного класса и для этой группы людей. Так же самое и офлайн. Этот же учитель, но уже на другом уроке ведет в классе детей. Они не пересекаются, потому что понятно, что это большой поток. И уследить за классами, и уследить еще за детьми в интернете, это крайне сложно. А мы все-таки качественное образование даем детям, поэтому у нас эти две вещи разделены между собой. Благодаря вектору, который задает нам президент академической школы Одессы Сергей Васильевич Кивалов, наша школа, когда открылась 3 года назад, она была самой лучшей и передовая по инновационным технологиям, но несмотря на это, время идет, поэтому мы идем тоже в ногу со временем, мы постоянно развиваемся, модернизируем. В этом году мы закупили еще дополнительную материально-техническую базу для того, чтобы только становиться лучше и лучше. Святкова програма включила у себе виступи талановитих учнів Міжнародної академічної школи «Одеса». Також за традицією у залі пролунав перший дзвоник, який сповістив про початок нового навчального року. Особливі сподівання та враження від цього дня відчули першокласники. Тому що просто мені подобається. Тут є стадіон. Мегатехники, спортзалы еще, шахматы, потом технологические кафе. Ну что, там можно заниматься и потом можно стать кем-то. Будут, наверное, интересные уроки. Міжнародну академічну школу «Одеса» по праву називають «школою майбутнього». Ще на етапі будівництва використовувалися інноваційні технології. Від більш ніж 100 сонячних колекторів, встановлених на даху школи, до інтерактивних дисплеїв 86 дюймів діагональ у кожному класі. Діти говорять, що почуваються тут затишно, як вдома, а тому раді знову повернутися за парти після літніх канікул. Я хотела вернуться за 2 недели в школу, потому что мне не очень нравится дистанционно, мне это быстро надоедает. Я после дистанционки всегда думала, когда пройдет эта война, я хочу в школу. Очень хотела. Что я хотела? Все мои друзья, я люблю учительницу и всех моих друзей. И вообще в общем школу. Потому что я хочу в школу. Что это новая школа? Очень хочется в школу, хочется уже бегать по классам, веселиться, потому что когда сидишь дома, это совсем другое уже. Ты сидишь просто, смотришь эти учебники так, в онлайн, потом еще даже болит голова от этого. Ну, очень сложно. А в школе как-то даже уютно, весело. До
До освітнього комплексу входять навчальні корпуси, шкільне кафе на 500 осіб, кіноконцертний хол на 900 місць, танцювальна студія, різноманітні гуртки, секції, студії. Також передбачено все, щоб після уроків учні могли займатися спортом і творчістю. У школі збудовано два храми – преподобного Сергія Радонезького, покровителя всіх, хто навчається, та апостола і євангеліста Іоанна Богослова, де діти мають можливість відвідувати факультативні заняття. Безпеку в школі забезпечують 260 камер відеоспостереження та індивідуальні безконтактні картки для входу до навчальних корпусів. Звісно, що дякуючи перш за все керівництву школи, дякуючи науково-педагогічному колективу, який підібраний в цій школі, дитина отримує не лише ґрунтовні глибокі знання, вона і духовно, і фізично, і морально розвивається. Вона, я знаю по своєму досвіду, мій син просто хоче навчатися в цій школі, він просто не міг дочекатися, коли почнеться 1 вересня. І саме завдяки тому, що в цій школі є безпечно, це дозволило саме 1 вересня запустити в офлайн-режимі. Ребенок дуже щаслив, йому все дуже подобається, це важливо. Він взагалі не хоче виходити з школи. Прихожу вечором, 5 часов, мама, ну забери мене останнім, ну, пожалуйста. Дуже подобається, він ходить на шахмати, ходить в спортшколу на бокс. Дуже удобно, що тут все є. Тобто я нікуди його більше не вожу, він цілий день тут ходить на всі кружки. Очень довольны, есть и результаты хорошие, по шахматам он очень, у него хорошо получается, но мы очень довольны. Мы с первого дня, с открытия этой школы, как батьки, мы очень задоволены тем, как организован учебовый процесс, тем, как в условиях войны, что сегодня дети могут пойти навчатися офлайн. Це безумовно те, що сьогодні свято для них, вони дуже хотіли, вони дуже скучили за школою. Я особисто проінспектував бомбосховище, в якому створені всі належні умови, працюють і санвузли, є вентиляція, є спеціально обладнані класи, навіть медичний пункт, і я з спокоєм можу віддати своїх дітей до цієї школи, ми дуже задоволені цим. Ну, Сергій Васильович дуже хвилюється за цю школу, він за кожний там камінець, коли вона будувалася, мені відомо, що він настільки багато душі, здоров'я вклав в цю школу, він хвилюється за кожного учня, за їх безпеку, за їх, ну це безумовно вселює довіру до цього учбового закладу, і ми беззаперечно мали намір піти тільки до цієї школи. Обов'язковими дисциплінами в школі є робототехніка, фінансова грамотність, шахи та плавання. Для дітей побудовано олімпійський басейн на 6 доріжок із сучасною системою очищення води та спеціальними насосами, які наповнюють басейн артезіанською водою. Другий басейн розрахований на учнів молодших класів. Уроки фізичної культури також проходять у сучасній спортивній залі та на літньому укритому спортивному майданчику. Крім цього, діти вивчають англійську, німецьку, французьку мови, а також іспанську, китайську та японську. Заняття проводять носії мови із Великобританії та Китаю. Діти дуже люблять іноземні мови. Вони обожають вчити французький язик, тому що французький язик – це язик моди, а у нас дівчатки-модниці. Також французькі пісні. Діти обожають слухати пісні французькі. І щоб їх розуміти, звісно, їм цікаво вивчати. Вот. Ми на уроках іменно слухаємо, ми говоримо, ми використовуємо пісні, відео, ми показуємо фільми. І це дуже цікаво дітям, особливо вот такі вот уроки. З першого класу ми починаємо з дітьми вивчати, як збирати конструктор. Вони улучшають свою моторику, своє внимання, командную работу, так как нужно работать не только одному, а еще учиться работать с другом или со своим соседом, который сидит возле тебя. И они учатся все с самого начала. Работать и по инструкции, и креативить, и самостоятельно собирать свои какие-то модели, дизайны. И, соответственно, у них развивается и свое мышление, и креативность, и оригинальность. Майбутнє за освіченим зростаючим поколінням. А тому День знань став символом не лише того, що українська освіта живе і успішно розвивається, а й того, що з такими талановитими дітьми та високопрофесійними освітянами українська держава безперечно матиме гарне, процвітаюче майбутнє.